дуже прошу всіх заспокоїтися, не робити з цього ніякої трагедії. Іде передвиборча кампанія, виборча, по суті, кампанія в Голландії, треба працювати. Угода про асоціацію – це те, що сьогодні нам потрібно ефективно Перше. Виконувати. І це той інструмент, який, можливо, при успішному його виконанні дозволить говорити про членство. Дмитро Кулеба в нас в гостях, він є посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ. І Ірина Сушко, вона є виконавчим директором «Європа без бар'єрів». Вечір добрий, я вам одразу дякую, що ви в неділю погодилися поговорити на таку важливу для України і українців тему. Але я не можу не почати все ж таки цей ефір із того, що відбувається із Надією Савченко. От, тому що третій день, якщо я не помиляюсь, іде сухого голодування, і насправді 165 днів, якщо я не помиляюсь, в принципі, загального голодування для цієї мужньої, так, я думаю, що я можу використати це слово для неї, жінки. Сьогодні було декілька акцій у Києві, можливо, ви долучалися до них у 12-й на Майдані і трошки пізніше під посольством Російської Федерації? Ні, я особисто фізично не міг долучитись, тому що я повернувся от до міста нещодавно, лише для вашого ефіру. Але абсолютно підтримую всі ті мирні заходи, які відбулися. Не можу підтримати ні суто дипломатично, ні по-людськи напад на посольство, тому що це прояв такої негативної енергії, яка не призводить ні до чого, крім як обвинувачень справедливих на адресу України, у нездатності захистити дипломатичне представництво. Але те, що відбувається з Надією, це щоденний біль для мільйонів людей. І сьогодні Павло Клімкін це прокоментував, що Росія повільно вбиває Надію. Це правда. Вже, ну, я в цій темі з самого початку, і хочу вам сказати, що що тільки не було зроблено, який тільки рівень контактів, тиску не був залучений до цього. Але, на жаль, ми знаходимося там, де ми є, тому що позиція Росії не те, що не похитна, вона просто вже не людська в цьому питанні. Тобто, які варіанти не пропонувалися, всі вони були нею відкинуті. Це означає, тим не менше, що ми продовжимо робити все можливе, тому що не лише з професійної точки зору, а й суто людської точки зору, щоб врятувати нашого громадянина. Ну, моя тут участь була дуже скромною, тому що я лише закликала своїх фейсбук-друзів до того, щоб вони вийшли. Це вже теж кропка. Ні, я вважаю, що цього дуже замало, тому що, звісно, підтримка. Я, наприклад, сьогодні цілий день теж, знаєте, навіть їсти не можу. Я постійно спостерігаю за тим, що відбувається, і дуже вболіваю, чисто по-людськи. Але вважаю, що щось потрібно було би ще знайти, ще якийсь дипломатичний інструмент чи інший будь-який для того, щоб звільнити її. А що можна було? Що ще можна зробити? Не знаю. Тому то й справа, що треба шукати, ще шукати. І кожного дня інтенсивніше, тому що я так відчуваю, що пахне трагедією. Поговоримо про цю тему пізніше. О 20:20, ви вже бачили анонс, буде Віра Савченко. Вона лише вночі приїхала із Донецька, Ростовської області, з Росії. Розповість вона останні новини. Ну, а ми переходимо до теми, власне, до якої ми вас покликали. Назвали ми так «Безвіз, без обіцянок і пробачень». Виступаючи, ну я просто нагадаю, що виступаючи в Гаазі, в Нідерландах, президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер заявив, що слід очікувати, що Україна буде в ЄС не раніше, ніж 20-25 років. До того ще додалося, що ЄС наголосило, що Україна виконала не всі зобов'язання для скасування віз. А 2 березня, ну, просто треба пояснити, ви мене можете виправити, якщо я щось неправильно скажу. Спочатку Україна була в пакеті з Молдовою. В квітні вже буде рік, як Молдова має безвізовий режим. Далі вона в пакеті була із Грузією. Цього тижня, 2 березня, всі заголовки грузинських газет вийшли зі шпальтами про те, що Грузія виконала на 100% всі вимоги, які просили від цієї країни. І от вже найближчим часом, можливо, навіть теж в квітні, так, можна очікувати безвізового режиму для Грузії. Україна виконала, як сказав депутат Сергій Лещенко, 2 з 5 умов. Так? Чи навпаки, 3 з 5. Тобто 2 умови лишилися. Це декларування електронне, яке не проголосувала Верховна Рада. І 2 умова – це створення національного... запуск в роботу. Воно створено, але... запобігання корупції, так, комісії.
Потім ми почули, і ми будемо показувати ці цитати депутатів із пропрезидентської фракції, де вони пояснюють, що насправді ж не в цьому проблема. Проблема та не в тому, що депутати не проголосували ці поправки дві, так, і не наблизили українців, а проблема насправді в людях у Нідерландах, які можуть не проголосувати. Проблема в тому, що в нас і там російське лобі в Нідерландах, і 6 квітня на референдумі Нідерланди можуть, знову ж таки, не проголосувати. Роз'ясніть, будь ласка, от як міжнародники, як фахівці, все ж таки, в чому проблема насправді? Пане Дмитре. Держава спочатку. Звичайно. Ну, що стосується заяви президента Єврокомісії, то тут ключове має значення, де ця заява була зроблена. Вона була зроблена в Гаазі, в Нідерландах. І дійсно референдум 6 квітня ніхто не скасовував. Я можу сказати, що ми поки що цей референдум програємо, хоча динаміка позитивна і кількість тих, хто буде голосувати проти асоціації, вона поступово зменшується на користь прибічників асоціації, але поки що результат незадовільний. І ми працюємо над тим, щоб вийти на позитивний результат. І опоненти якраз наші, вони використовують підміну понять. Вони розповсюджують в Голландії тезу про те, що це не угода про асоціацію, а це угода про членство. Ви ж розумієте, що абсолютна більшість виборців в Голландії не читало, не читає і не буде читати угоду про асоціацію і намагатися зрозуміти, що це означає, що це за документ. Тому заява пана Юнкера, вона цілком якби спрямована на протидію цьому аргументу. Тому, які заспокоєння. Там строки будуть названі, хоч 50, хоч 100 років, це не має значення. Тому що головне – це продемонструвати, що угода не про членство. А чому він саме ще зробив цю заяву? Тому що, якщо ми згадаємо пару місяців тому, пан Юнкер зробив іншу заяву про те, що негативний результат на референдумі призведе до загальної континентальної кризи. І цю заяву сприйняли різко негативно в Голландії. Різко, тобто так от прямо зовсім погано. Тому досвід його попереднього, скажімо так, негативного коментаря, він відбився і на цій новій репліці. Я дуже прошу всіх заспокоїтися, не робити з цього ніякої трагедії. Іде передвиборча кампанія, виборча, по суті, кампанія в Голландії, треба працювати. Тепер щодо віз. Дуже важливо не плутати ієрархічно в списку позиції. Я готовий. Я не хочу цього робити зараз відкрито, тому що ми, знову ж таки, у виборчому процесі, але я готовий прийти до вас після 6 квітня і пояснити дуже детально, чому голландський референдум має значення в контексті безвізового режиму. Але однозначно, що якою б не була загальнополітична рамка процесу, не виконане домашнє завдання, а це запуск електронних декларацій і Національного агентства запобігання корупції, це є дуже важливі причини, чому ми не можемо зробити рух вперед. Я маю дуже серйозні сумніви, що Грузія отримає безвізовий режим прямо аж в квітні. Цей технічний розділ, він відбувся. Так само технічно він може бути об'єднаний знову. Я маю на увазі, Україну і Грузію можуть об'єднати. Але якою б не була загальнополітична рамка, з усіма чинниками і наборами є два чітких, про які, зокрема, говорять наші народні депутати. Є домашнє завдання, яке треба без будь-яких обставин виконувати. І це електронні декларації і НАЗК. По обом питанням ведеться робота. І якщо ви бачили, нещодавно був навіть коментар представника місії ЄС, представництва ЄС в Україні, про те, що сидять експерти і напрацьовують компромісні рішення. Так що будемо рухатися вперед, і ніякого зливу безвізового режиму не відбулося. Але те, що дійсно ніхто не піде на неприйнятні компроміси, з боку ЄС ніхто не піде на неприйнятні компроміси, тому що мета-то яка? Це створення ефективної системи боротьби з корупцією. Візи – це ж привід. Так само, як асоціація, угода про асоціацію в Голландії – це привід висловити свій євроскептицизм, так і тут. Це питання, ці закони про декларації НАЗК і запуск на НАЗК – це привід, тому що йдеться, насправді, про створення ефективного механізму, всеосяжного механізму боротьби з корупцією в Україні. Ну, на підтвердження ваших слів, хочу просто цитату навести оглядача брюссельського видання «Обзорвер». Він теж пише, що цей коментар
повертаючись, да, не є справедливою оцінкою перспектив приєднання України. Це радше спрямовано на євроскептичних виборців голландського референдуму щодо угоди про асоціацію, щоб вони масово не голосували проти. Ця заява має чітку політичну спрямованість, і це не є оцінкою технічної готовності України. 6 березня, Радіо Свобода. А пані Ірина, ну тепер хочеться поговорити про сам референдум. На вашу думку, от пан Дмитро досить скептично налаштований, що радше програємо, так? Ні, навпаки, якраз дуже оптимістично налаштований. Давайте відсотково, 60 на 40, ну, якщо можете. Ні, ми працюємо на перемогу, але на констатую, перемогу. Станом на зараз, так? Я констатую, що розрив в бік опонентів все ще існує, але динаміка по його скороченню є позитивною. Наше завдання – це скоротити його за ті тижні, які залишаються, до мінімуму. Але я вважаю, що працювати на поразку взагалі немає сенсу. Ми працюємо тільки на перемогу. Пані Ірина, ви... Я можу лише погодитися з вищесказаним. Наскільки я знаю, зараз є достатньо така комплексна кампанія. Я скажу, що в неї увійшли, ну, скажімо так, відомі експерти, незалежні з України, громадські активісти, які намагаються продумати кожен крок для того, щоб ефективно спрацювати на те, щоб все-таки підтримка і успіх по ратифікації в Нідерландах відбувся. Повертаючись до безвізового режиму, я також можу сказати, що нема сьогодні приводу казати про те, що ЄС налаштований там негативно, чи беручи навіть до уваги той розподіл з Грузією, про який вже говорилося. Я думаю, що можна тут ще додати, що загалом, коли ми кажемо про Європейський Союз, то треба чітко розділяти ті інституції, які в цілому відповідальні за процес візової лібералізації, і все ж таки кожна з цих інституцій, вона має свій рівень готовності і підтримки саме безвізового перспектив України. І першою інституцією є Європейська комісія, яка, власне, наприкінці минулого року дала позитивну рекомендацію для скасування візового режиму, не дивлячись на те, що, по суті, технічні критерії завдання не були виконані всі остаточно. Це був певний аванс, власне, такий, як колись... 2 роки тому ми були переведені із законодавчої фази в імплементаційну. Тому, по суті, було закладено 2 меседжа в цій позитивній рекомендації. Одна для громадян України. ЄС таким чином говорив про те, що ми готові підтримувати, ми готові вітати право на свободу пересування українців. Водночас, другий меседж, дуже чіткий, був закладений саме для органів державної влади України, для парламенту і для уряду. І там чітко було сформульовано ті 5 рекомендацій, які дійсно стосуються антикорупційної сфери. І на сьогоднішній день ми бачимо, що, по суті, скільки б ми не говорили про негативний фон, який сьогодні, все ж таки, треба визнати, існує в Європейському Союзі для прийняття таких рішень в рамках руху осіб, я маю на увазі зараз і постійні дискусії про майбутнє Шенгенської зони, і міграційна криза, і інші питання, тим не менше, все ж таки, все в наших руках, і я абсолютно погоджуюся зі своїм колегою, що саме перспектива і взагалі візова лібералізація – це реально дієвий інструмент для проведення модернізації в країні, для реформування, по суті, тих сфер державної політики, які не зазнавали змін роками. І ось якраз запит колосальний суспільства на безвізовий режим, він штовхає владу до змін. Водночас ми бачимо, що парламент, зокрема на цьому електронному декларуванні доходів, демонструє своє небажання, політичну незрілість, неготовність до цих змін, тому що, якщо говорити простіше, то ми побачили, що наші депутати не готові показувати ні свої доходи, ні відповідати, да? От, нести відповідальність. В цьому моменті хочеться трошки детальніше. Я покажу зараз цитату Вадима Денисенка, так, члена пропрезидентської фракції, як він пояснив неголосування за цю поправку. Давайте подивимося. Все, що робиться навколо електронного декларування, це бажання перекинути проблему, щоб давати нам безвіз. Тому кожного дня будуть вигадувати нові проблеми. Європейці не хочуть давати безвізовий режим. Те, що ми прив'язані до рішення референдуму в Голландії, це чергове підтвердження цьому.
Всі соціологічні дослідження говорять про те, що на сьогоднішній день виграти референдум в Голландії ми не зможемо. Вірогідність дуже низька. Тому перед нами розігрується спектакль, який раніше розігрувався перед іншими країнами, зокрема Грузією, останні 3-4 роки. Але вже сьогодні маленька 3-мільйонна Грузія не є міграційною загрозою для Європейського Союзу. Тому була видумана ще якась причина. Хочу наголосити на тому, що всі норми проговорювалися з ЄС, і про безвізовий режим європейці говоритимуть лише за однієї умови – часткового зняття санкцій з Російської Федерації. Вони ув'яжуться в одному пакеті. Тут є декілька моментів. Перше, такий от скепсис з боку пропрезидентської фракції, члена пропрезидентської фракції, який прямо заявляє про те, що не бачити нам, та немає сенсу, тому що не ми винні, а насправді європейці винні. Оце вони не хочуть нас бачити. І другий момент, на якому ми потім хотілося б зосередити увагу, це те, що він заявляє про пакет, в якому мають бути санкції, зняття санкцій з Російської Федерації. Давайте з першого питання ми почнемо. Та ну просто знаєте, така безвідповідальна заява, що чесно але сказати. Але це ж не його особисто. Та безумовно, в тому то і справа, що шкода, що наші політики так дозволяють собі тлумачити, скажімо, цей процес. І насправді, ну от я якраз одна із тих експертів незалежних, які брали участь, наприклад, і в розробці національного заходу плану дій з виконання візової лібералізації цих завдань і критеріїв, і маю контакт з представниками Європейської комісії, Європейського парламенту, і абсолютно можу чітко заявити, що електронне декларування, як і інші, власне, критерії, які ми сьогодні мусимо виконувати, це не є щось додаткове, те, що від нас вимагає Європейський Союз. І вже багато разів було з боку Європейського Союзу заявлено, що не впливатиме, наприклад, ситуація, по суті, військова війна на сході України не впливатиме Грузії на цю ситуацію. Грузії теж є іммігранти, так, і війна. Тому... Так, більше того, інша справа, що ми сьогодні мали би, наприклад, частіше і, можливо, чіткіше говорити ті аргументи, які би, скажімо, зменшували кількість стереотипів і міфів, які справді існують в Європейському Союзі щодо міграційних ризиків і безпекових ризиків з України. Тому що, наприклад, сьогодні навіть з Польщі високопосадовці можуть заявляти про те, що там в Польщі сотні тисяч біженців, чи якісь називаються інші такі абсолютно сумнівні цифри. А треба оперувати фактами і чітко говорити, що сьогодні Україна не входить в ту шістку країн, які, скажімо, є міграційно загрозливими для ЄС, тому що для цього просто потрібно проаналізувати офіційну, навіть офіційну статистику і взяти до уваги ті тенденції, які сьогодні існують і пов'язані з внутрішньо переміщеними, наприклад, особами, і говорити про те, що сьогодні українцям навіть і не можуть дати статус біженця, навіть якщо і буде певний ріст, скажімо, шукачів притулку, тому що по одній простій причині, тому що захід України сьогодні визнаний як та частина, взагалі більша частина України, не тільки захід, як безпечна територія, куди можуть ці люди із, власне, окупованих територій, скажімо, там, навіть не переховуватися, просто знайти нормальне життя. Пане Дмитре, питання, знову ж таки, по Денисенку. На вашу думку, чи не буде от влада, я кажу про владу, я кажу про президентську фракцію і інші депутати, протискувати все ж таки цей от виправдальний меседж про те, що не в поправці справа, справа в настроях Європейського Союзу, чи все ж таки вдасться і кому тоді вдасться переламати, щоб депутати проголосували цю славнозвісну поправку? Ну, а з парламенті 450 немає вже, але 400 чимось депутатів, 25, по факту. Да. І ми бачимо лише одного такого найбільш енергійного месенджера, це пан Денисенко. Можливо, він володіє інформацією, якою я не володію я, це цілком припустимо.
Я можу послатися, власне, на слова самого президента Петра Олексійовича Порошенка, який сказав, що ми працюємо з нашими європейськими партнерами для того, щоб вийти на узгоджений варіант закону про електронні декларації. Це сказав президент. Я орієнтуюся на позицію президента. Якщо ми з ними працюємо, значить ми хочемо зробити закон, який буде прийнятний для всіх. Я хочу ще відзначити інше. От практично всі, тут, напевно, пані Ірина краще знає, бо вона з самого початку в процесі, моніторить цей процес в парламенті, але практично всі закони, які стосуються безвізового режиму, йшли надзвичайно болісно. З надзвичайним просто опором системи, з опором людей, які не хочуть того, щоб система змінювалася. Ще раз наголошую, що питання ж не в візах, питання в створенні ефективного механізму боротьби з корупцією. Але все ж таки, тфу-тфу-тфу, з великими муками, але ці закони ухвалювалися і ухвалювалися в необхідній редакції, яка відповідає найкращим європейським та міжнародним стандартам. Я зараз і на рівні уряду, і на рівні, в принципі, всіх причетних до цього процесу бачу бажання вийти на результат. Абсолютно. І бажання в кого? Бажання у офіційних кіл, тобто тих, хто причетний, органи державної влади, які причетні до цього безвізового діалогу, і не тільки МЗС, це і уряд величезну роботу проводить, і прикордонники, і Державна міграційна служба, і рішуча, дуже принципова, рішуча позиція президента, який сказав, що ми працюємо над тим, щоб виконати, щоб змінити цей закон і знайти взаємоприйнятні формулювання. Тому я думаю, що ми в Україні ніколи не шукаємо легких шляхів, це правда, така доля нашої держави, але все-таки рухаємося ми в правильному напрямку. Але тим не менше, я знову ж таки питаю про волю президента. Ви кажете, що президент так рухається в цьому напрямку. А от, скажімо, очільник його фракції, більше того, Юрій Луценко, людина, яка входить одна з шістьох або сімох людей, яка вхожа до кабінету президента. Бачите, як от Сергій Лещенко, депутат, прокоментував пост Віктора Околова. Він пише, що більш цинічної брехні важко очікувати. Поправки Денисенка наступного дня після схвалення отримали червону картку від Томбінського. Що відповів Луценко? Він ініціював позачергове засідання, він порушив питання на Раді коаліції, він вибачився? Ні. Він сказав, Томбінському треба менше, цитую, бухати з Шабуніним. От така була відповідь голови фракції. Ну, це їх внутрішні відносини у фракції, я ж не є членом фракції, щоб це коментувати. Але я до того, що він не підняв, дійсно, питання в тому, що він не підняв це питання, не порушив ні на Раді коаліції, ні на позачерговому засіданні. Тобто це питання про те, що чи дійсно потрібно це президенту. Чи президент просто про це говорить, як він там обіцяв свого часу під час виборів, та пам'ятаємо, зараз він гуляє інтернетом цей ролик, де президент в одному із інтерв'ю заявляв про те, що буде безвізовий режим з 1 січня 2015 року, якщо я не помиляюся. Так? Тобто, чи можна говорити про те, що це просто така публічна популістська заява президента, що він підтримує? От, Христина, я повернувся в МЗС влітку 2014 року. От я повернувся, всі стояли на вухах з безвізовим режимом. І до сих пір всі стоять на вухах і працюють на безвізовий режим. А зовнішню політику у нас керує хто? Президент. Президент України. Так. Якби не було політичної волі президента, то МЗС працював би в найбільш розслабленому режимі над цим питанням. Все наївне інше... питання, знаєте, от наївне питання на рівні там громадянина України. Якщо дійсно президент це так хоче, нічого, не може повпливати на свою фракцію, якщо для іншого він впливає. Ну це просто таке, знаєте... Так, це можна загальну філософську розмову вести, оскільки я не є членом фракції і не є суб'єктом в діалозі. Тоді, пані Ірина, це питання, тому що я розумію, що у вас є конфлікт інтересів, ну, ви не можете. Так, і є норми етики державних службовців. Так, не критикувати, про це треба цікаво поговорити. Ну, ми з свого боку дуже часто говорили про те, що президент і інші наші політики часто вдавались до такої риторики обіцянок, які під собою часто не мали підґрунтя в той момент, коли ці обіцянки і меседжі про безвізовий режим лунали. Наприклад, президент обіцяв безвізовий режим тоді, коли ми лише, скажімо, закінчили законодавчу фазу. Тобто, що це? І при цьому говорилося, що це вже фінальний, наприклад, звіт. Тобто, були допущені певні помилки і, скажімо, це якраз говорило з одного боку про насправді велике бажання бути в цьому, саме в цій сфері переможцем. Будемо відверті, що безвізовий режим – це з точки зору кон'юнктури, якщо так можна сказати, дуже взагалі смачна справа, якщо, наприклад, її виграти. Багато хто, я впевнена, скаже потім, що от ми
це від нас залежить безвізовий режим. От, тому, в принципі, можу зараз сказати, що все-таки політичної волі бракує. Тому що я впевнена, що пан президент прекрасно розуміє, що досягнення безвізового режиму без оцих реформ, про які ми говоримо, не лише в сфері корупції, але і в інших напрямках, да, вони неможливі. І тому треба, ну, чітко прив'язку робити до того, що має бути здійснено конкретний крок, і тільки після нього може бути той результат. Тому я гадаю, що політичної волі бракує. З іншого боку, ми маємо прекрасно розуміти, що президент не може втручатися, скажімо, в роботу парламента, і відповідно, тобто в цьому сенсі... Але от, якщо вже так згадувати, я дуже добре пам'ятаю минулий рік, саміт Україна-ЄС, там, де були певні вагання не з нашого боку з приводу безвізового діалогу. І саме завдяки політичній волі президента і його особистій розмові з керівниками Європейського Союзу, там тоді якраз мусувалася тема міграції, там військових ризиків, все таке, це питання було знято. Давайте згадаємо закони, які в парламенті спотворювалися, але потім були чіткі заяви президента, і ухвалювали ті закони, які потрібно. Давайте згадаємо відомі засідання Нацради реформ минулого року, коли було дуже, скажімо так, ціла низка проблем, але завдяки якраз політичній волі президента ці проблеми вирішувалися, і ми рухалися вперед. Тому, якщо чесно, в мене немає сумнівів, що я це відчуваю просто по роботі, що є політична воля довести цей процес до логічного і переможного фіналу. Тому що, як правильно каже пані Ірина, навіть, ну, мені здається, це природне, що будь-яка влада зацікавлена в тому, щоб отримати такий результат. Тому що це одразу вплине на позитивно на рейтинг. Можна війти в історію. І війти в історію, абсолютно. Я лише хочу додати, можливо, тут ще питання в координації процесу візової лібералізації. Не применшуючи абсолютно значущості ролі і роботи Міністерства закордонних справ України, яке сьогодні, по суті, курує цей процес, тим не менше, я думаю, що в свій час потрібно було запустити знову роботу координаційного центру і передати важелі впливу, можливо, до безпосередньо рук прем'єра. Тому що, якщо говорити, наприклад, про, скажімо, якісь зміни в сфері правоохоронного співробітництва, чи, можливо, тих питаннях, які пов'язані, наприклад, з Міністерством внутрішніх справ, то мені видається, що Міністерство закордонних справ дипломатам часом може бути важко впливати на певні питання. Повертаючись, знову ж таки, до Денисенка і до другого питання, яке він підняв, про те, що от саме цей безвізовий режим іде в пакеті із пом'якшенням санкцій для Росії. Наскільки це відповідає дійсності? Така от заява депутата. У мене інформації з цього приводу немає. Це не означає ані того, що вона не існує, ця прив'язка, ані того, що вона існує, тому що всі спілкуються з багатьма, ну, з різними людьми. Якщо ви проаналізуєте ті повідомлення, які з'явилися з цього приводу, то всі посилаються на певні джерела в Європейському Союзі. Ну, просто я з цими джерелами не контактую, тому я тут не можу ані підтвердити, ані спростувати цю тезу. Для того, щоб переконатись, чи існують якісь додаткові вимоги до нас, ми навіть проводили поглиблені інтерв'ю з високопосадовцями 10 країн Європейського Союзу. Це робили наші колеги з міжнародної коаліції за Європу без віз, навіть не ми, безпосередньо українці, які могли би, скажімо так, з тих чи інших причин не давати об'єктивні відповіді. І це були, повірте, люди, які от безпосередньо задіяні в цей процес, тому на їх відповіді можна покладатися. Ніхто з них не згадував про цей пакет з санкціями. Натомість говорили про очікування, скажімо, прогресу України в сфері боротьби з корупцією. Були питання щодо кордонів, наприклад, управління кордонами, і однозначно були питання по міграційних ризиках. Оце три блоки, на які сьогодні нам варто, знову ж таки, зосередитися для того, щоб завершити цей процес. Який подальший механізм? Тобто парламент має зібратися, відкочування назад, так? Що має бути? Тобто парламент має зібратися, проголосувати поправку, яким це чином має все відбутися? Ви маєте на увазі зараз електронне декларування? Так. То виконати всі 5 вимог.
Ну, по-перше, я думаю, що потрібно знову ж таки переконатися в тому, чи ті норми, за які будуть голосуватися, чи вони справді відповідають тим стандартам Європейського Союзу, з які вже були погоджені, так, які вже були однозначно проговорені, щоб знову не виявилося ті імітації, яка була допущена в парламенті, тому що то вже буде, знаєте, черговий позор, скажімо так. І головне, це буде, ну, чіткою демонстрацією того, що Україна не йде в одну ногу і не з Європейським Союзом, своїми колегами-партнерами, а, скажімо, якісь сценарії застосовує в сторону. Я думаю, що це цілком можна очікувати, що цей закон буде прийнято. Я теж погоджуюся зі своїм колегою, що є сьогодні підстави говорити про те, що вже знайдено певне, скажімо так, порозуміння всіма причетними, скажімо так, до того, щоб цей закон вже став реальністю. Тому я думаю, що просто коли в нас там наступна? З 15 березня. Ну от я думаю, що швидше за все, що цей закон таки буде проголосований. А що із Національним агентством запобігання корупції? Теж там є, так розумію, згода, щоб запустити, бо там були певні труднощі, починаючи від Віктора Чумака. Так, ну, наскільки я знаю, сьогодні вже завершується конкурс, так, на те, щоб, власне, з'явилося керівництво в цього органу. Так, були проблеми, ми про них, мабуть, зараз вже не будемо говорити, тому що свій час навіть, ну, от я як представник національної платформи, Української національної платформи Східного партнерства, зверталися до своїх колег, тому що там же ж є і наші колеги, умовно кажучи, ці громадські активісти, які зацікавлені були би в тому, щоб і безвізовий режим був, і щоб боротьба з корупцією була успішною. Тим не менше, ми бачили, що ці люди погрязли в певних, скажімо, сварках, конфліктах. І на сьогоднішній день дуже складно сказати, хто із них правий. Але я знаю точно, що є сьогодні вже, ну, скажімо так, сигнал того, що цей НАСК запрацює таки. До квітня місяця. Будемо очікувати. Ще одне запитання, знову ж таки, про заяву Юнкера з приводу 20-25 років. Тому що от був Бачу напередодні, ми з ним говорили, він каже, що спочатку потрібно вступити в НАТО, а потім, мовляв, лише в Євросоюз. На вашу думку, як це має відбуватися? Ну, якраз застав цю частину розмови і почув, що Бача посилався на грузинський досвід з цього приводу. Я думаю, що кожна країна, вона специфічна сама по собі, кожна проходить свій шлях. Але навіть не обговорюючи зараз питання безпосередньо членства в НАТО, можу сказати, що рівень інтенсивності взаємодії з Альянсом є абсолютно безпрецедентним. Тобто, що ми маємо на увазі під... Ну, тобто, якщо поставити собі за мету членство в НАТО, да, тоді це буде головний критерій. Але є країни, які повністю сумісні з НАТО, але не є членами Альянсу. І те, що зараз відбувається і в політичній, і в військовій площині, це якраз рух надзвичайно високим темпом до підвищення, до досягнення цієї сумісності. Тому, а йдеться про членство чи не йдеться, це вже абсолютно інше питання. Тому що членом можна стати завжди, якщо ти відповідаєш критеріям вступу. Да? Тобто, так, ну, тому насамперед потрібно досягати критеріїв вступу, а потім говорити про членство. А критерії вступу і туди, і туди, в принципі, схожі. Дуже схожі. Так. Да. Угода про асоціацію – це те, що сьогодні нам потрібно ефективно виконувати. Так. І це той інструмент, який, можливо, при успішному його виконанні дозволить говорити про членство. Дякую. Дякую за те, що погодилися прийти.